Дім подивитися внизу. Буржуйка, дрова, все тут, вот так живем. На все, как бачиш. Телевизор есть. Живе зло попросили. Світ є, що не подивитися, правильно? Тільки немає українських каналів. Це дивимося цю пропаганду. О. Так і живемо. Дев'яносто третя бригада. Це машина. Ласточка. Попадала в кульові. Раніння, звісно, відбито тут, як бачите, там. Якщо машину не любить, вона не полюбить тебе. За нею треба ухажувати, як за рідною жінкою. Ну як ще об'яснити, не знаю, жінки просто немає, ну я її люблю і думаю, як буду жінку любити. Ми одне ціле. Можемо навіть відкрити люк, подивитися, все заряджено, порог сухий, чистота. Робота, тут все робить. Оцей апарат, слава Богу, дай Бог. Хоч старенька машинка, але зато в ній уверенность є. Які б не були ми свою землю. Захищать будемо по-любому. І по Москву.